Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди о цій порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи – далі у випуску. Народилася у сорочці. У Дніпрі на Новому мосту перекинулася маршрутка. Сталося це 16 листопада о 21-й. Мікроавтобус «Мерседес» рухався в бік лівого берега, віз працівників приватної компанії. За попередньою інформацією, водій хотів перелаштуватись на іншу смугу, але не впорався з керуванням. Автівка влетіла у відбійник та перекинулася. На допомогу постраждалим кинулися кермувальники інших машин, які проїздили повз. Вони потрощили ногами лобове скло, аби врятувати пасажирів. Водночас люди, які знаходилися всередині маршрутки, відчинили люк та почали через нього вибиратися назовні. Всередині транспортного засобу знаходилось 13 осіб. На щастя, серйозних травм немає. Було шпиталізовано лише одну особу. У неї були забої, тому власне, надали допомогу і слідчі з ДТП оформили цю подію. Поліція порушила кримінальне провадження та затримала адміністраторку і санітарку будинку для осіб похилого віку. Нагадаємо, 16 листопада там загинуло 5 жінок від 75 до 89 років. Рятувальники, які прибули на місце події, встановили, що пожежа виникла у кімнаті на 2-му поверсі пансіонату. За попередньою інформацією, найімовірніші загиблі отруїлися чадним газом. Наразі правоохоронці проводять необхідні експертизи, триває слідство. Двоє людей знаходилися в ліжку, двоє людей знаходилися біля своїх ліжок і одна жінка була в сидячому стані на ліжку. Ну, попередня ймовірна причина пожежі – це робота електромережі в аварійному стані, тобто була перенагрузка. Майже 19 тисяч нових хворих на ковід виявили за попередню добу в Україні. З них понад 1300 – діти. Ушпиталили практично 4,5 тисячі людей, натомість виписали понад 20 тисяч пацієнтів, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я. За минулий день щеплення від коронавірусу в країні зробили майже 300 тисяч українців. Загалом на сьогодні принаймні одну дозу вакцини мають 40% людей. Цю позначку перетнуло у столиці та 8 регіонах. Нагадую про необхідність отримання повного курсу вакцинації. Лише так вакцина буде захищати ваше здоров'я і життя. Наразі понад 600 тисяч українців ще не дійшли по свою другу дозу, попри те, що час її введення вже надійшов. Тому прошу, не зволікайте та зверніться у найближчий пункт щеплення чи центр вакцинації. За темпами поширення недуги в лідерах столиця – Одеська, Полтавська та Дніпропетровська області. За кількістю нових захворілих на корону – наш регіон лідер – 1675. У нас найбільше в країні і померлих за добу 68. Темпи розповсюдження хвороби залишаються високими у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському та Нікополі. Крім того, 90% ковідних пацієнтів у госпітальних базах області не вакциновані. В нас є резерви для пришвидшення темпів щеплення, щоб ми вже новорічні свята з вами перебували і не в червоній зоні, і могли ж собі дозволити будь-які комунікаційні засоби, друг з другом, заходи, щоб ми могли спілкуватись на новорічні та різдвяні свята. Але ж рівень захворюваності в 10 разів вищий, ніж потрібно, ще треба нам працювати і працювати. Медична система готова, прошу вашої участі і підтримки. Безкоштовний проїзд за розкладом. Від завтра, 18 листопада, всі пільговики користуватимуться своїм правом безкоштовного проїзду в маршрутках, електротранспорті, метро лише з 10 до 15. Таке рішення ухвалила спецкомісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру місцевого рівня. Ці карантинні обмеження не розповсюджуються на школярів і студентів. Сімнадцятого листопада – Міжнародний день недоношених дітей. За статистикою, щорічно на планеті майже 15 мільйонів дітей з'являються на світ передчасно, а понад мільйон помирають незабаром після народження. Медики кажуть, виходжування і реабілітація недоношених діток – складний процес, що триває місяцями. Ті пологи, які відбулися в терміні з 22 до 37 тижня, являються передчасними.
Що цьому передує? Це і спадковість, це і образ життя, це і навколишнє середовище, яке має дуже велике значення. І наша задача, як акушер-гінекологів, зробити все, щоб термін вагітності був як можна більшим. І дитинка народилась максимально близько до свого терміну. Сразу після народження такі дітки повинні всі зусилля направлені бути на підтримання температури, на дихательну підтримку, це з перших секунд вже життя. Затем після переводу в відділення інтенсивної терапії з перших часів життя вони починають отримувати внутрішнє питання, тому що ніяких запасів питательних веществ ще цей ребенок не має. Більше про те, який шлях проходять поспішайки перед тим, як потрапити додому, та як медики борються за їхнє життя у нашому вечірньому випуску новин. Сучасний ЦНАП незабаром запрацює в Юр'ївці. Одноповерхову будівлю зводять поруч з парком. Вона вже із дахом, нині підрядники утеплюють фасад, всередині завершують обшивати стіни гіпсокартоном, шпаклюють, кладуть плитку і прокладають комунікації. Половину новобудови підведуть під великий фронт-офіс, там облаштують робочі місця адміністраторів. Подбають також про потребу людей з інвалідністю. За проєктами, приміщення центру адмінпослуг буде й дитячий куточок. Загалом клієнти зможуть отримати у ЦНАПі майже 400 адмінпослуг. Нині мешканці Юр'ївської громади звертаються по них до селищної ради. Окремого приміщення ЦНАП немає. В тому форматі, в якому зараз працює ЦНАП у громаді, це зовсім не комфортно для відвідувачів. Знаходяться на різних поверхах, в різних кабінетах, потрібно ходити з одного краю в інший. А будівництво даної сучасної споруди, то це буде просто чудово, це буде комфортно, сучасно. 11 мільйонів гривень ми отримали на співфінансування для реалізації проєктів по розбудові мережі ЦНАПів. І нам дуже приємно, що Юр'ївська громада отримала порядка 7 мільйонів для того, щоб збудувати нову будівлю ЦНАПу і забезпечити мешканців громади саме доступними, потужними та швидкими адміністративними послугами. Здорова Україна! У Верхівцевому встановили 4 мультифункціональні спортивні майданчики. На них розмістили шведські стінки, гімнастичні бруси, перекладини, лави для динамічних вправ, а ще спеціальні QR-коди. Про них і не тільки. Далі в сюжеті. У Світлани Худякової трійко дітей. Каже, раніше їй треба було докласти зусиль, аби відірвати їх від гаджетів. Тепер дітлахи постійно проводять час на новому спортмайданчику. Ми тут рядом живемо, дуже подобається, ніколи у нас такого не було. Зараз за город наш ніхто не забуває, розпространяють все. Все нравится. Регулярно сюди ходить і Дмитро Марченко. Прихожу все часто, кожен вечір займаюся. Раніше такої площадки не було. І нуждались в цій площадці. Площадка хороша, качество площадок, все отлично, все підходить. Від нового майданчику в захваті й педагоги. Такі от майданчики – це новий подих в нашу молодь. На цих майданчиках можна справді виховувати справжніх чемпіонів. Ці майданчики дітям потрібні, тому що діти на них розвиваються фізично. А раз вони будуть розвиватися фізично, значить і наша країна буде здоровою, вести здоровий образ життя. І діти будуть відволікатися від негативних звичок. Сюди приходять і школярі, і професійні спортсмени, і батьки з малечею. Поряд зі спортивними знаряддями – таблички з QR-кодами. За допомогою смартфону кожен бажаючий може зайти на онлайн-платформу, обрати рівень складності та виконати комплекс вправ разом із відомими українцями. Перевірити витривалість, силу, гнучкість чи координацію. Цього року було встановлено 4 мультифункціональних майданчика, і вони встановлені в різних густонаселених місцях нашої громади.
Мультифункціональні спортивні майданчики облаштовують на Дніпропетровщині державним, обласним та місцевим коштом. Це частина всеукраїнської програми «Здорова Україна». Прагнемо, щоб мешканці області були здоровими, сильними, з гарним настроєм. І головне, батьки мали можливість спілкуватися зі своїми дітьми. Такими майданчиками можуть стати спортивні майданчики. Так, за програмою президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна» по всій території Дніпропетровської області будуються нові мультифункціональні спортивні майданчики. Тож на Дніпропетровщині вже облаштували 20 нових спортмайданчиків, зокрема у Павлограді, Жовтих Водах, Вербках та Покровській громаді. Галина Ізмайлова, OpenNews, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день студента – свято енергії, молодості та знань. Молодь творить наше майбутнє. Тож усіх студентів зі святом. Будьте сміливими, не бійтеся труднощів та ставте перед собою амбітні цілі. І нехай ваші сподівання справдяться. А ще більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. На все добре, побачимось вже скоро в наступному випуску новин.